сучасній історії України є безліч суперечливих пам'ятних дат та свят. Нещодавно до них додався День десантника. Тому організатори футбольного турніру вирішили згадати і вшанувати всіх загиблих воїнів неба саме в День міста. Адже серед полеглих десантників багато хлопців саме з Дніпра. Турнір пам'яті воїнів-десантників, загинувших в російсько-українській війні. Чому зробимо на спальному районі? Зараз ми і музика, щоб люди почули, що йде війна. І вже, як казав, якщо б не ті хлопці, що пішли в 2014 році, 2015, зараз, то б давно не було б України. Завдяки молодим хлопцям, які залишили свої родини, улюблені заняття та друзів і пішли на захист батьківщини, ми можемо святкувати Дні міста, спокійно працювати та займатися спортом. Саме через спорт та подібні турніри ми об'єднуємось, відчуваємо плече однодумців та несемо пам'ять про наших героїв. Цей турнір присвячений погибшим десантникам, які погибли в результаті російського агресора. Там є наші друзі, близькі. Благодаря Сергію Степановичу, как бы он организовал этот турнир, и в дальнейшем этот турнир будет проводиться ежегодно, чтобы мы всегда чтили память, помнили о наших героях, которые остались там. Коли люди зайняті корисними справами, вони не мають часу на злість, заздрість та на війну. Читайте книги, малюйте, навчайтесь, лікуйте людей, грайте у футбол, розбудовуйте своє життя та країну. Мені кажется, буде все хорошо. Не хочу, щоб хтось виграв, хтось проіграв. Пусть лучше буде или нічия, или просто пусть поіграють. А насчет війни, я это все видел по картинкам, по відео, сколько нам это показывали. Это полный ужас. Лучше пусть он сейчас, вот как сейчас, пусть лучше играют в футбол, а так, не, война – это плохо. Цінуйте кожен новий день, бо в ньому є повно шансів стати кращими і зробити щось корисне. Та пам'ятайте, хто захищав та продовжує захищати нашу країну та місто. Наталія Гейман, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».